Що влада, безперечно, спробує розіграти і цю карту. І вони спробують зробити так, щоб Україна, можливо, була поділена. І одне з варіантів, які вони розглядають, це попробувати саме розіграти карту міжрегіонального протистояння. І на це робляться спроби, тому що вони бачать, що репресіями цього не можна досягнути. І це, звичайно, один з самих серйозніших викликів для Майдану. Ну, навряд чи вони хотіли бути президентом Донбасу, наприклад, Януковичу. Але вони, напевно, розглядають варіанти, щоб відділити 5 західних областей. І якимось чином на тій підставі, що вони розпустили свої... Відділити вони ж не можуть. Ну, от як це зробити? Ну, вони різні варіанти розглядають. Вони варіанти розглядають, наприклад, щоб припинити перерахування бюджету на тій підставі, що їхні обласні ради проголосували за те, щоб розірвати контракт з місцевою держадміністрацією. На цій підставі можуть перестати перераховувати гроші. І от фактично ми маємо окремий регіон країни. Такі варіанти розглядаються. І які у них сподівання? У них сподівання на те, що твориться нова їхня Україна, де електорально вони завжди переважатимуть. На це робиться розрахунок. Ці варіанти теж розглядають, і вони на нього дуже сподіваються. Очевидно, що вони отримують підтримку в Росії, тому що за таких умов електоральних вони завжди матимуть проросійського президента. Це абсолютно реальний сценарій, і я думаю, що треба бути готовим до всього. Звичайно, це суперечить навіть електоральній логіці, тому що центральна Україна і західна зараз голосує однаково, і люди голосують в Києві, як і у Львові. І європейські прапори над місцевими радами піднімаються і в Полтавській області, і в Сумській. Тому це суперечить електоральному глузду, але коли йдеться про збереження власних кишень, то вони можуть піти на це.